Саме в Україні час дивитися новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Берегова охорона США передала Україні два військових катери класу «Айленд», які згодом патрулюватимуть українське узбережжя. Судна приймав у Сполучених Штатах президент Петро Порошенко. А мій колега Дмитро Онопченко бачив, як усе відбувалося. Ці два судна біля військового причалу порту Балтимор відсьогодні українські. Берегова охорона США передала документи від них вітчизняним морякам. На кормі підняли синьо-жовті прапори. Переговори щодо їхнього отримання Вашингтон і Київ вели 4 роки. Ще рік знадобиться для того, аби вони почали бойове чергування. Попереду складний процес транспортування катерів до Одеси. Їх мають перевезти морською платформою та ремонт. Зокрема, встановлення сучасної системи зв'язку, захищеної від радіоперехоплення. Тож восени 2019-го за планом вони вже мають патрулювати Азовське море. Президент, який особисто прибув, аби їх прийняти, каже, це рішення Америки – підтвердження того, наскільки важливою є Україна для Сполучених Штатів і світу. Україна є де-факто східним флангом НАТО, а цей жест підтримки посилив оборонну співпрацю між нашими країнами і буде серйозним засобом для того, аби протистояти російській агресії. Сьогоднішня подія демонструє справді стратегічне партнерство із США. Катери Україна отримає безкоштовно, хоча має заплатити за ремонт і транспортування. Коли журналісти запитали про причини затримки із передачею суден американцями, представник українських ВМС пояснив це складністю бюрократичних процедур. Необхідно було перемогти бюрократичну машину, яка існувала в Україні стосовно отримання цих катерів. Міністерство оборони не мало повноважень щодо укладання контрактів. Міністерство оборони не мало повноважень щодо прямих фінансових розрахунків. Військові були здивовані. Здавалося б, після всіх цих років служби в США кораблі були законсервовані, але з них практично нічого не забрали. На борту все електронне обладнання, днями встановлять радіолокаційну станцію. Немає хіба що зброї, артилерійську установку та кулемети доведеться ставити вже в Одесі. Більше того, отримання цих двох катерів теоретично відкриває шлях для переговорів щодо передачі Україні інших морських засобів, які вивільняються після того, як американські військові оновлюють свій флот. І це навіть окремо від військової допомоги, яку в американському оборонному бюджеті передбачив для України Конгрес. На сьогоднішній день від США ми отримали понад 1 мільярд американських доларів на підтримку безпеки, підтримку реформ сектору національної безпеки та оборони України, підтримку закону про національну безпеку та його впровадження, що робить нашу армію сумісною з американською та НАТО. В американській береговій охороні нам сказали, цю зиму «Айленди» ще точно приведуть у Балтиморі. Зимова навігація складна, а наприкінці весни їх почнуть готувати до перевезення в Чорне море. Паралельно, щоб не втрачати час, просто тут же у Балтиморі для них готуватимуть українські екіпажі. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». 8 разів за минулу добу російські окупанти атакували позиції ЗСУ. Найгарячіше було у районах Кримського, Новотошківського, Троїцького, Гнутового та Водяного. Ворог стріляв із озброєння бойових машин піхоти, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Утрат серед українських захисників немає. До Дніпра терміново доправили бійця з Мар'їнки, який напередодні дістав мінно-вибухове поранення. Це 29-річний Сергій Півторацький. Його тіло зрешетили осколки. Хірурги лікарні імені Мечникова кілька годин оперували армійця. Сергія поранило, коли разом з іншим бійцем він укріплював позиції, і міна вибухнула буквально під їхніми ногами. Військові вважають, що її встановила диверсійно-розвідувальна група бойовиків. В целях безопасности я с товарищем решил закрыть, у нас там на живем в трехэтажном здании, на первом этаже щель большая, ну то есть человек может пролезть. Хотели положить железную дверь на дверную раму, произошел взрыв. Мы ему переливаем кровь, готовим его к последующим операциям, мы постараемся достать те осколки, которые вонзились глубоко в тело. Підозрюваним у замаху на вбивство одеського активіста Олега Михайлика напередодні обрали запобіжний захід. Усі троє – представники грузинської діаспори – свою причетність до злочину заперечують. Попри це, присуд для всіх однаковий. Деталі у наступному сюжеті. Першого до суду привезли турніке Герасина Нагладзе на каталці і під конвоєм, просто з лікарні. Згодом доправляють інших двох підозрюваних – Лашу Герасина і Манучара Варшанаїдзе. В останнього і знайшли зброю, з якої, ймовірно, стріляли в Михайлика.
Усі троє громадяни Грузії. За допомогою спеціальних програм відстеження мобільних телефонів, нібито вдалося встановити, що на момент нападу всі вони перебували в районі скоєння злочину. Прокурор просить для Герасина Нагладзе 2 місяці в СІЗО без права внесення застави. Були проведені ряд обшуків, під час яких виявлений предмет, схожий на пістолет, який, ймовірно, міг бути використаний при здійсненні закінченого замаху на вбивство Михайлика. Адвокати ж наполягають, це все лише припущення, а клопотання прокуратури про взяття під варту передчасне і безпідставне, оскільки досі не проведена балістична експертиза, адже куля, яка і має стати ключовим доказом, ще й досі в грудях активіста. Ні мені, ні моєму підзахисному не зрозуміло, чому його перебування поблизу скоєння даного злочину на сьогоднішній день розцінюється так, що дану особу, дані 3 особи підозрювані, вони підозрюються у вчиненні замаху на активіста. Родичі підозрюваного кажуть, що Торніке не можна утримувати в СІЗО. У нього травма спини після ДТП. Він частково паралізований і потребує догляду. Сам не ходить, не двигається, сам не сидить. Тобто йому постійно потрібна допомога. Ну, може би, здесь ніяк. Він навіть сам не ходить в туалет, щоб ви розуміли. Суд все ж таки дав Торніке і двом його спільникам по 2 місяці СІЗО без права внесення застави. Що ж стосується здоров'я Олега Михайлика, то він поступово одужує. Більше інформації лікарі не дають. Андрій Кравець, Андрій Анастасов, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Одеса. Рідкісних чорних лелек відстрілюють браконьєри на Хмельниччині. У червонокнижних птахів зараз сезон перельоту, тож вони легка здобич для так званих чорних мисливців. Хто рятує пернатих та чи розслідує цю справу поліція? Магда Крововяз розкаже. Зараз в цих птах сезон перельоту. Вони улітають в теплі края. Однак ці лелеки вже ніколи не зможуть літати. Підстрелених птахів передали до цього реабілітаційного центру жителі Хмельниччини. Життя їм врятувати вдалося, але не крила. Це браконьєри, які стріляють. От вони стріляють, але не зрозуміло для чого. Протягом тижня десь більше 10 дзвінків. Більше 10. Але було таке, що вже люди дзвонять, не їдьте, бо вже повмирали. Одного з цих пернатих знайшло подружжя з баражів. Їхня хата крайня у селі. Далі ставок і ліс. Кажуть, під час сезону полювання у них кожні вихідні, як на фронті. Тиждень тому вони помітили пораненого птаха. Ось стоїть птах. Такого птаха я ще не бачила, тому що він чорний, так як лелека, але він чорний. Песик підбіг до нього, почав гавкати, а він не взлітає. У нього крило так аж на згибі, ліктєва кісточка ніби терчить. І тако, як то кров ніби покапує. Чорних лелек в Україні всього 400 пар. Однак уже другий рік поспіль місцевим ветеринарам усе частіше доводиться рятувати цих червонокнижних птахів. Ми практично кожен тиждень. Є відкритий мисливський сезон, немає відкритого мисливського сезону. Ми практично кожен день сталкуємося з тим, що нам волонтери чи просто люди, хмельничани, привозять лелек та й других таких рідкісних птахів з огнепальними пораненнями. А що з чорної лелеки? В їжу її не застосовують, це просто хуліганство якесь. Дивує те, що місцеві мешканці, які знаходили підстрелених лелек, до правоохоронців не зверталися. Принаймні, так нам кажуть у поліції. І додають, дізналися про незаконне полювання від журналістів. Вже відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 248. Передбачене покарання у вигляді штрафу або, як максимум, обмеження волі на строк до 3 років. Наразі правоохоронці займаються тим, що встановлюють ці обставини події і розшукують осіб, які могли вчинити цей злочин. Тепер уже через журналістів поліцейські просять одразу повідомляти про такі випадки і ділитися інформацією, яка може допомогти слідству. Магда Кравяс, Андрій Ярковой, новини телеканал Інтер, Хмельницька область. Солідне поповнення у зоопарку Сан-Дієго в США. Там народилося слонення заважки майже 130 кілограмів. І воно найбільше з усіх, які побачили світ у звіринці. Новонароджена дівчинка, їй ще не встигли вигадати ім'я. Поки що матір з дитинчам помістили в окремий вольєр. Обоє почуваються добре. За кілька днів їх переведуть на загальний майданчик, щоб маля почало знайомитися з іншими родичами. Тепер у звіринці мешкає 14 слонів, 4 дорослих та 10 молодших. Прокидайтеся, попереду на вас чекає гарний день. У нас поки що всі новини. Більше готуємо на 8.